Попри тижневе перебування у Тернополі, з вивченням української у Макса Вагнера не склалося. Дякую. Nein. Nein, danke. Nein. Ach so. Я не знаю. Дякую. Я не знаю. Зрештою, і мета проекту «Міст єднання» інша. Вивчаючи німецьку мову, на чому спеціалізується 17-та школа Тернополя, пізнавати українським та німецьким школярам один одного народи і країни. Найкраще це робити у сім'ях. Бо коли йде на уроці практика мови, це одне. Це пов'язано з певними виучуваними темами, з тим матеріалом, який пропонує програма навчальна. А коли йде живе спілкування в непередбачених ситуаціях, коли треба згадати в секунді, що хоче сказати, от тоді дитина реально бачить свої успіхи і свої перспективи, і зрештою свої недоліки. Ми мали честь навіть приймати дуже розумного хлопчика, такого дуже толерантного, такого невибагливого. Він дуже гарно вмів себе поводити, настільки скромно, чемно, що мені дійсно хотілося б, щоб мої діти були схожі. Макс Вагнер та його друзі по гімназії в Тюрингії розповідають, що перебування в тернопільських сім'ях дало їм багато щодо пізнання України та українців. Німцям, кажуть, є чому повчитись. Мені сім'я надзвичайно сподобалася. Такі дружні, привітні, милі люди. Завжди намагалися мені допомогти. І навіть тоді, коли ця допомога мені була не завжди потрібна. Постійно питали, у чому і як мені допомогти. У німецьких сім'ях так є не завжди. Гостинність українців, власне тернополян, відкритість до інших людей, щирість. І те, що діти збираються разом, не сидять перед телевізором, а разом йдуть гуляти, розважатися. У Німеччині ці речі слід впроваджувати і виховувати. Уже наступного року в шосте у рамках проєкту «Міст єднання» старшокласники 17-ї школи Тернополя поїдуть до міста Шмалькальден пізнавати Німеччину і її народ насамперед через вдосконалення німецької мови. Найперше, саме за рівнем знання цієї іноземної мови обиратимуть кандидатів на поїздку. Звичайно, успіхи – головне для нас. В олімпіадах участь в громадському житті школи. Поїдуть краще? Звичайно, їдуть завжди краще. І ми дуже задоволені, в нас зараз йде дуже велика мотивація, тому що ви бачите, вже і малята, першокласники приходять сюди, і старшокласники, і мої п'ятикласники. Всі тут очікують і вже чекають тільки пані Марія, коли ми поїдемо знову в Німеччину. Керівник проєкту з німецької сторони Ренати Кутульський каже, що і в цей приїзд до Тернополя педагоги зі Шмалькальдена, які побували в Україні вперше, зголосили стати партнерами проєкту. Для неї ж цей проєкт став справжнім мостом єднання і в житті. Без Тернополя фрау Кутульський себе вже не уявляє. Це не тільки з партнерством пов'язано, але й з приватною дружбою. З Марією, керівником проєкту у Тернополі, нас пов'язує уже багато років дружби, і її друзі вже мої друзі. І я дуже хочу приїздити в Україну, бо тут людські стосунки, на відміну від Німеччини, дуже відкриті.